Добрий вечір, знаходжусь в місті Прилуки, спільно з головою Прилуцької районної військової адміністрації Володимиром Черновим перевірили, подивились стан робіт з локалізації пожежі, по-перше, і по-друге, опрацювали в районній комісії з евакуації питання евакуації населення з ймовірних зон ураження. На сьогодні вже всі люди, які потребували евакуації, евакуйовані. Не будемо казати про їх кількість, тому що нас бачить і слухає ворог. Вжиті всі заходи, пожежа локалізована. Детонувати там вже нема чому, насправді. Тому зараз рятувальники дороблюють свою справу. Головне, щоб не було далі, пожежа не розповсюджувалася, але вона локалізована, повторюсь. І люди всі знаходяться у безпеці. Проговорили з органами Національної поліції обов'язково охорону тих населених пунктів, які на сьогодні, з яких виїхали люди, для того, щоб не допустити мародерства. І також охорону правопорядку в місцях дислокації людей, які були тимчасово евакуйовані. Хочу сказати і хочу подякувати Володимиру Олексійовичу і команді його за те, що відпрацювали дуже швидко і дуже якісно. Дуже дякую. Ми переможемо. Я вірю в те, що ракети перестануть літати, але пам'ятаємо, що вони на сьогодні літають. Дуже вас прошу, у випадках, коли ви чуєте сигнали сирени, за можливості перебувати в об'єктах укриття. Дуже дякую. Слава Україні. Скажи щось, Володимир Олексійович, живим голосом. Дуже а то дякую. Я натараторив. Дуже дякую всім, хто був долучений до евакуаційних заходів. Всі спрацювали завчасно, але евакуаційну комісію з метою безпеки життя і здоров'я наших мешканців прийнято рішення, що до ранку всі залишаються в місцях евакуації, поки буде повністю локалізовано пожежа. Дуже дякую. Дуже дякую. З Богом.